Мушу констатувати, Дніпро стає містом фестивалів, а ініціатива їх проведення все частіше йде від митців. Ковальфест, про який ви вже, напевно, чули, саме зараз активно готують його організатори, власне, представники професії ковалів. Але до створення головного символу фестивалю – дерева серця із кількома сотнями листочків – долучаються люди з абсолютно різних сфер. Це і діти, і спортсмени, і науковці, і рятувальники. Коваль Григорій – талісман, в минулому сам рятувальник. Один із перших листків на символічному дереві довірив зробити колишнім колегам. Кожен із рятувальників, хто брав до рук молот, не просто стукав по металу, а ще й проголошував побажання своєму підрозділу. О, ще, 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 молодець, далі, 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 є, ще, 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 хорошо, далі, поки ще варить. Ще, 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 молодець. Бігом. Кусіть рукаву. Красавчик. Здоров'я. Наступний. Молодець, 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 ще, давай, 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 бажай, бажай. Цього найкращого, наступний. Давай. Нову техніку ходить. Красавчики, нової техніки замало. Всі чули. Бажаю всім здоров'я та фізичного виховання. Слава Дніпру! Навіки слава! Слава Дніпру! Навіки слава! Слава Дніпру! Навіки слава!